Українські веслувальниці вийшли у півфінал змагань з Каное Спринту на Олімпійських іграх 2020. Серед них і Волинянка Марія Повх. Байдарочниця вийшла у півфінал на дистанції 500 метрів. Разом із нею іще одна українка Юлія Ричук. Третьою веслувальницею, яка вийшла у півфінал, стала Людмила Лузан, яка виграла перший заїзд у жіночому одиночному каное. Півфінали відбудуться уже 5 серпня. Цікаво, що Марія Повх потрапила в один заїзд. Т разом із Юлією Юричук. і лише двоє веслувальниць увійде у головний фінал Олімпійських ігор. До слова цьогорічні літні олімпійські ігри проходять у столиці Японії Токіо.